Вітаю в команді! Тут будь готові до челенджів, бо наш клієнт – світова корпорація! Лови пораду, прокачуй вміння. Сертифікації, менторинги, курси. А як сміливий, давай одразу хакатон. У нас всі рівні. Маєш ідеї – ми їх втілим. Маєш проблеми – ми допоможемо їх вирішити. Це ще? Маєш доступ до технологій, які драйвлять. Ага, і це ще не все. А як щодо відчути себе SRE-експертом на проєкті з мільйоном юзерів? Розганяй свою кар'єру так швидко, як тобі хочеться. Твій розвиток буквально в твоїх руках. І як? Потужно?